Первый луч, первый дождь, по-весеннему Арбату ты идешь. Кто не знает слів цієї пісні, первый снег, тим паче чув про гурт «Моральний кодекс». Цей рок-гурт свого часу здобув світову славу і по сьогодні популярний своїми задушевними рок-хітами. Тут мало хто знає, що один із учасників гурту – уродженець Закарпаття. Мої предки тут захоронені, тому це моя родина. І більше додати нічого. Олександр Соліч, бас-гітарист гурту, як виявляється, все своє дитинство прожив в Мукачеві. Тут вперше і відкрився талант тоді маленького хлопчика, нині популярного гітариста та автора музики та пісень таких виконавців, як Валерія, Найк Борзов, Маша і Медведі. Закінчив музичну школу по класу скрипки та музичне училище по класу альто теж в Мукачеві. Тут і відслужив. Та в рідному Закарпатті не був вже десятки років. Олександр обожнює Закарпаття, природу краю, добрих його жителів. Тим не менше, приїхав в рідні краї Олександр не тільки заради відпочинку. Основна його мета – знайомство з Мирославою Копенець, воронком закарпатської сцени. Завдяки цьому проєкту з Олександром я просто відчула, яка надзвичайно сильна енергетика закладена в наших закарпатських народних піснях. Цим пісням не 100 років, навіть не 200 і не 300, набагато більше. Це древні пісні, це ті пісні, які вчила мене моя мама. Як виявляється, ці двоє знайомі вже рік, щоправда, тільки заочно. Тим не менше, 14 пісень вже вдалося записати. Приїхавши на Закарпаття, Олександр в першу чергу зустрівся з Мирославою. Не гаючи часу за знайомством, пішли в зал, аби вживу разом творити шедевр. Також небайдужий Олександр і до народної пісні. Гітаристу настільки сподобалось виконання дівчини народних закарпатських пісень, що йому захотілося під них грати. Я підсвідомо вибираю найбільш древні, найбільш невідомі пісні. Коли вони звучать у поєднанні з музикою Олександра Соліча, я сама приходжу в неймовірну радість, тому що я відчуваю, що ця музика тільки підсилює цю енергетику, яку народ віками заклав. Кажуть, ні в якому разі не хочуть відобразити якусь рису націоналістичну. Їх мета, аби ці пісні належали світу. Щоб це приналежало світу, щоб не було... Вот украинская, русинская, русская или там африканская. Хочется, чтобы это было настоящее. Народні пісні у виконанні Мирослави чітко поєднуються з мелодіями ударних бас-гітари. З учасників вийшла справді організована команда. Наразі ними заспівано 13 пісень, всі вони записані. Хоч Олександр на Закарпаття приїхав ненадовго, та попрацювати йому доведеться плідно, адже на виході перший кліп та диск під назвою «Ротенія». Тож незабаром любов до Карпат голосом Мирослави та музикою Олександра стане доступним для загалу.